Нещодавно в Миколаєві відбулася презентація двох книжок «Сонях і духовність на час війни» та «На ріках Вавилонських. Кілька думок про повернення». Їх автор – військовий капелан, отець Андрій Зелінський, львівський священик греко-католицької церкви, протягом тривалого часу збирав свої враження, які згодом виклав на сторінках книг. Зустріч автора з читачами організовували викладачі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Адже до подій, яким присвячені видання, байдужих бути не може. Частина України палає вогні. Він написав дві книжки, одна з них вже нагороджена нагородою від мера Львова Андрія Садового. Дуже ліричні книжки, насправді, вони про людей, які воювали на Сході, загинули. І все це схоже або на щоденникові якісь записи, або листи до людей. І в кожній книжці є ціла галерея усміхнених портретів. Це загиблі хлопці. І читати ці книжки, і залишатися байдужими чи спокійними просто неможливо. Пан Андрій, дуже цікава особистість. І я думаю, що сьогодні ми будемо говорити і про добро, і про зло, і про спасіння душі, і про Бога, і про прощення, про любов, про такі вічні категорії, і як вони в наш страшний час реалізуються, і як жити далі. Про роль капеланів на передовій майже ніхто з нас не замислювався, аж поки війна не прийшла на нашу землю. Там немає атеїстів, слова молитов пригадують усі. Священник не просто людина у сутані, це друг, товариш, побратим, той, з ким можна поділитися потаємним. Тож, чи варто взагалі оцінювати те, що є безцінним? Взагалі, в будь-якій війні, якщо взяти загалом, це місія священиків, там, капеланів, неважливо навіть, якої так релігійної конфесії вони. Солдатам, які воюють, їм потрібні, вони втомлюються не тільки фізично, але й морально. Іноді, найчастіше, частіше за все, їх може охопити відчай, наприклад, на фронті, тому що ще після фронту. Тому така духовна робота, якесь навчання та виховання дуже важливі саме там. Андрію Зелінському, священнику Української греко-католицької церкви, військовому капелану 37 років. Свого часу він здобув філософську освіту у Сполучених Штатах, богословську – в Італії, політологічну – у Національному університеті Києво-Могилянська академія. Він прибічник того, що національну свідомість треба прививати через освіту, а також вважає важливим сприяти формуванню ідеології національної безпеки через задоволення духовних потреб військовослужбовців. Отець Андрій вже понад 10 років є капеланом, а коли в Україні почався збройний конфлікт, вирішив, що його місце серед військових на сході країни. В червні 2014-го Андрій Зелінський був вже в Донецькій області, поблизу Слов'янська, здійснюючи богослужіння. Щодня до імпровізованого храму в наметі, який виділило керівництво штабу АТО, приходили хлопці, хто з покаянням або сповіддю, а хто за благословенням. Обидві книги отця Андрія саме про них, простих військових, які щодня робили героїчні вчинки, про загиблих, але не забутих. Обидві книги – це є досвід військового капелана, який впродовж 10 років вже здійснює своє військове служіння, має на увазі себе особисто, серед військовослужбовців Збройних сил України. А, зокрема, також впродовж 3 останніх років безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції, в зоні бойових дій. Отже, так трапилось, що розпочинаючи вже і з-під Слов'янська, згодом Краматорськ, Піски, Дебальцеве, Широкине, Старогнатівка, Гнутово, Авдіївська промзона, це, відповідно, ті території, де мені довелось здійснювати своє капеланське служіння. Під капеланським служінням, звичайно, розуміємо забезпечення духовних, релігійних потреб військовослужбовців Збройних сил України. Головним завданням священника на війні отець Андрій вважає збереження духовності солдатів. Її неважко втратити, коли щодня зустрічаєшся із жахіттями. Говоримо про консолідацію духовних сил військовослужбовця, про те, аби
часто кажу, що одне із основних завдань українського солдата сьогодні – це не втомитись любити. І от для того, аби він не втомився любити свою сім'ю, свою родину, свою землю, а відтак мужньо відстоювати її, захищати, потребує когось, хто міг би бути поруч і, власне, для того, аби він не втомився любити. Отож, доволі часто кажу, що завдання військового капелана – це бути поруч з метою, відповідно, забезпечення духовних потреб військовослужбовців, але бути поруч для того, аби український солдат сьогодні не втомився любити. Обидві книги Андрія Зелінського мають чіткий меседж до суспільства. Назва «Соняхи» не випадкова. Ця рослина постійно повертає голову за сонцем. І саме з нею отець Андрій порівнює тих людей, хто захищає Україну. Як справжній священник, він впевнений, що хлопці зорієнтовані на добро і здатні прогнати темряву. Соняхи – це люди. Сонях – це квітка, яка, залишаючись настільки вірною сонцю, постійно повертаючись десь за сонцем, ніби втілює це сонце у світі людей. Випромінює сяйво, світло, тепло. І відповідно, у час, пишу в книзі, коли Україну огорнула непроглядна темрява, вони соняхами запалали на полях української журби. І маю на увазі тих із своїх друзів, знайомих, товаришів, з-поміж молодих українських офіцерів Збройних сил України, якими я вже познайомився і ще під час їхнього навчання у військовій академії. Згодом ми підтримували дружні стосунки. З батьма з ними вже зустрілись у зоні проведення антитерористичної операції, у зоні бойових дій. І потім це ті хлопці, які, як я кажу, залишились сторожами вічності на одному із полів українського фронту. Отже, до книги увійшли не лише рефлексії, не лише роздуми людини, яка була очевидцем і, відповідно, за допомогою певних духовних категорій може проаналізувати те, свідком чого довелось стати. Але також дуже важливою складовою книги – це є портрети, фото моїх друзів, які, знову ж таки, залишилися цими сторожами вічності на полях українського фронту. Книга «Соняхи» присвячена друзям та військовим побратимам, які знаходяться на сході країни, а також тим, хто вже ніколи не привітається. Це люди, з якими отець Андрій був знайомим задовго до війни. І вже в зоні бойових дій вони довели свою мужність, спроможність захистити рідну країну. Навіть тоді, коли не було ані забезпечення, ані нормальної зброї, ані навіть вміння воювати. А ще книжки Андрія Зелінського про самотність. Це страшне слово і страшніше відчувати її, коли поруч стільки людей. Це та самотність, яку робить війна. Війна, вона ранить і не лише кулями. Війна помножує самотності. І самотність – це один із таких надзвичайно небезпечних і надзвичайно деструктивних екзистенційних станів, яке потім потребує багато і багато компенсацій. Суспільство зранене війною – це суспільство дуже зранене також самотністю. Самотність, яку відчуває український захисник, повертаючись домів, і розуміє, що йому важко знайти аудиторію, яка може зрозуміти глибинно зрозуміти про що, те, що він пережив. Отже ж, знайти аудиторію, яка може слухати і почути. Самотніми залишаються родини, які втратили когось із своїх дуже рідних і дуже близьких, і дуже дорогих їм, так, особистостей. Отже, як повернутися з війни? Адже кожне суспільство, яке переживає війну, згодом переживає також проблему не лише подолання ворога, не лише перемогу, не лише необхідність досягти перемоги, але перемогти саму війну, яка інколи залишається десь глибоко у людському серці, у людській свідомості, у людській пам'яті. На ріках Вавилонських книга саме про це. Про те, як повернути людину з країв самотності. Автор ставить запитання, чи припиняється війна, коли мовчить зброя. Чи можна повернутися з війни і залишити її десь далеко поза своєю свідомості? Війна помножує самотність у всіх сенсах, залишаючи багато історій незавершеними. А ще ця книга про любов, адже саме вона здатна позбавити цієї самотності. Андрій Зелінський до написання книг йшов довго, збираючи враження та спогади. Два видання вже побачили світ. Поки у задумах, але є вже наступна книга. Дуже хотілося б написати казку про все-все-все. І це була така казка з добрими очима, присвячена. Теж вона має дуже багато серйозних творчих задумів. Не хочеться забігати зараз наперед, але сподіваюся, що це буде таким, ну,
спробую запропонувати дуже багато відповідей на ті запитання, які сьогодні хвилюють українського читача, які хвилюють українське суспільство. І наступна книга теж буде про військових і про любов до ближнього та до Бога. Він, Бог, дійсно потрібен тим, хто на фронті. І байдуже, до якої конфесії належить священник. Побутує думка про те, що на війні не існує атеїстів. Часто кажу, на війні впродовж 3 років мені доводилось зустрічати людей з дуже різними поглядами. Але точно глибоко переконаний, що на війні не існує людей, які б радикально не переоцінили то, що відбувається, які б інколи доводилось зустрічати з людьми, які радикально змінили систему своїх цінностей. Хтось навіть просить про хрещення, от щойно повернувся 3 дні тому з фронту, і навіть сьогодні, в 3-му році війни, були люди, які хотіли так і охреститись. І бувають люди, які просто звертаються з якимись дуже такими глибокими екзистенційними питаннями, проблемами. От тому не йдеться лише про якийсь релігійний культ, але йдеться власне про пошук сенсу. Коли я повертався в перше моє повернення із зони АТО ще у 2014 році, і доволі часто журналісти запитували, а про що саме запитують, чим саме цікавляться військовослужбовці. Я завжди кажу, це пошук сенсу. Людина завжди потребує сенсу, потребує розуміння того, що діється навколо неї. Тоді стає легше долати усі виклики, з якими доводиться зустрічатись. Андрій Зелінський каже, в Україні сьогодні 2 фронти. Один на сході, і там все зрозуміле. Є ворог, тривають битви, військові захищають свою країну. А є 2-й фронт. Він набагато складніший, але не менш важливий. Це битва за національну свідомість, за можливість розвивати свою культуру, а не ту, що нам намагаються нав'язати. Це битва за нову Україну. Часто говорю і не втомлююсь повторювати, що на сьогоднішній день в Україні існує 2 фронти. Один – на сході нашої країни, де українець із зброєю в руках відстоює своє право на свободу та гідність, а другий – це фронт, де ми маємо впродовж дуже короткого періоду часу сформувати українця нової якості, здатного вільно і гідно жити. І це настільки ж відповідальне завдання, як там захищати наше право на життя, на існування, отже сформувати оцю нового типу людину, людину здатну брати відповідальність на себе за своє власне життя і за життя цілого суспільства. Нової України, новою поштою нам ніхто не прийшле. Або ми її створимо, і сьогодні це власне на фронтах освіти і виховання, або, ну, сподіваємось, що ми таки знайдемо достатньо і часу, і ресурсів, і зусиль докладемо для того, аби її створити. В першу чергу в свідомості, в серці, а відтак, відповідно, у ширшому, вже десь, суспільному такому контексті. Презентації книг Андрія Зелінського відбулись вже в багатьох містах України. І всюди викликали неабиякий інтерес у військових, тому що ця тема їм надзвичайно близька. Інші учасники зустрічі говорять про те, що історії в книгах дійсно вражають. Втім, складати враження про подібні видання треба тільки особисто. І знайдіть час для цього.